Брошка – на січень, перстень початка – на лютий, колар – на березень. Коштовності підбирає собі на власний смак кожен місяць 2021-го. Таке можливо або в казках, або в календарі. У календарі Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теводара Легоцького. Цьогорічний випуск присвятили темі коштовностей. Унікальні артефакти віднайшли археологи на руїнах середньовічної церкви Ужгородського замку. У 1728 році церква згоріла. І її не відбудували. У 70-80-х роках минулого століття археологи вперше почали досліджувати руїни замкової церкви. Далі тривала перерва. Археологічні роботи відновили тільки в 2018-2019 роках. Тоді ж і віднайшли багато речових матеріалів, серед яких коштовності. Коли я ці речі побачила, то вирішила, що ми їх покажемо, тому що вони є унікальні, вони є оригінальні. Там дуже є багато цікавих отаких речей, які, я думаю, турист залюбки би переглянув. Ну і ми отак ці речі презентували на виставці артефакти середньовічної нашої замкової церкви. На виставці коштовності переважно 16-17 століть. Персні початки, підвіски, елементи головних уборів тощо. На експозиції в музеї 39 коштовних речей, а в календар увійшло 12 найцікавіших, каже авторка виставки, завідувач сектору археології Ольга Шумовська. Цього року виникла така ідея, оскільки ці речі є дуже цікаві, нові, знайдені, популяризувати їх таким чином через календар, передати всю їхню красу у збільшеному такому вигляді цих речей, ну і показати, що саме вони були тут знайдені, що ці є речі унікальні, ну і таким чином якби передати весь зміст, цей історичний стиль Ренесансу, цих прикрас, ну щоб люди бачили і могли навіть частково у себе вдома, ну, у виді календаря такого зберігати ці речі. Календар починається символічно. Самою першою була знайдена у 2018 році така брошка. Ну, то ми нею і почали якби цей календар. Є різні печатки, зокрема, ось така з геральдичним знаком. Є багато кілець тут зображено, представлено на самому календарю. Є підвіски. Бачите, є от таке цікаве кільце із античною дамою такою зображеною. Є, бачите, частина колара от такого представлена. Це колар був чоловічою прикрасою, які чоловіки носили безпосередньо отак тут на погруді своєму. Речі унікальні, переважно із жовтого металу. Ось липень, до прикладу, ілюструє підвіска 17 століття, на якій викарбований птах Фенікс, що воскресає з попелу та відроджується. Певні прикраси за своїм змістом відповідають звичаєвим настроям тих чи інших місяців. Ну, це дуже цікаве отаке. Ну, кільце, така каблучка із голубками, ну це, напевно, якась от така річ на заручини дарувалася. Тут, бачите, є, зокрема, ще головний такий убір парта. Тут є от такі нашивочки, всі вони з жовтого металу представлені. Ну, прикрашали оцей головний убір, ну це коштовні речі, і собі могла дозволити такі коштовні речі тільки дама знатна, ну і безпосередньо вже не бідна. Носився молодими жінками от такий головний убір до заміжжя, ну а потім цей головний убір вже знімався і більше ніколи жінка не мала права його одягнути. Ну, це, зокрема, ми, бачите, показали на вересень місяць, це такий місяць весіль. А завершує календар медальйон 17 століття. Така монета, фальшак, ну, із зображенням, бачите, такого рицаря, ну, церковної якоїсь істоти. Цей медальйончик було знайдено в похованні 6-річного якби хлопчика, ну, але він є дуже цікавим, оцей медальйон. Гарно дуже видно і аверс, і реверс, тому ми його також показали якби в цьому календарі. Календар – змога привернути увагу до цінних речей, які зберігаються в музеї, каже виконувач обов'язків директора музею Михайло Делеган. Наше завдання і наші кроки спрямовані на те, щоб зберегти, але не приховати. Наша відкритість і те, що ми відкрито показуємо, дає можливість відбити бажаючим, щоб такі експонати вибули за межі музею. І тому вважаємо, що ця робота, яка вже стала традицією, буде продовжена найближчими роками. Календар напрацювання 2020-го. Дуже непростого і для музею року. З усіма карантинними обмеженнями та новими форматами роботи. Зате системною науково-дослідною діяльністю.